Привіт, Україно! Ми продовжуємо інформувати вас про долю сіва Нова 3.6 в різних господарствах в Україні. І сьогодні ми знаходимося в господарстві Нива-1. Так? Так. Роман Вадимович, доброго дня вам ще раз. Доброго дня. Буде нас консультувати. Ну, ми задамо вам декілька питань по сівалці, там, по технології, ну, тобто нічого космічного. І ви нам дасте на них відповідь. Бо людям, якби. Все, що зможу. Так, хто цікавиться, може, сівалками цими, якби на деякі питання, можливо, ви дасте їм відповідь. Зразу почнемо з того, що у вас в господарстві вже три сівалки, да, так? Третю. В цьому році докупили третю сівалку. Третю. Тобто ви в минулому, да, купили? Чи в 18-му році ми почали купувати. Купили дві сівалки. Зразу сіви нові ви купили? Да, зразу сіви нові, дві сівалки. Нічого, пройшли. Вони в нас випробування, все нам сподобалось. В цьому році докупили третю, щоб посилити мощності. Ну що, продуктивність. Продуктивність праці підвищити. Що по експлуатації, я трошки переб'ю, по тракторам? Ну, я бачу, що 110-ки, да, у вас от Джон, Нью Холланд і 1025. Нью Холланд 110-й, Джон Дір теж 110-й, МТЗ 1025. Всі різні і всі себе показують з кращої сторони. І в парі з такими агрегатами. Що по налаштуванням, висів там таке, ну, якби, ну, нічого такого. Ну, займається нас агроном, ну, все влаштовує нашого агронома, все в нього виходить, і по технології все в нас виходить. Ми працюємо по повному нулю вже з 2008 року. Правда, в нас з 2008 року. З 2008 року у нас повний ноль, але ми з нарядами іншими працювали. Зараз перейшли на сіву нову. Ага, були інші знаряддя, а зараз перейшли. Були знаряддя, але... Ну, сіва нова, ну, показала себе з кращої сторони, ніж ті знаряддя, що були. Я так розумію. Ну, можна, так, да, можна так сказати. Можна так сказати. В цьому році вирішили проекспериментувати з міждуряддя. Ну, ми бачимо, да, що ви знімали. Получається, робочих органів не вистачає. Це не втратили їх в полі, це вона не сипеться, це зняли на базі. Так що, що... Зняли на базі, все вони в нас є, в складі лежать. Просто, ну, дивимося, теж питаємося йти в ногу со временем. І зробили міждуряддя 17-34. Тобто два через один сашник. Два по 17, потім 34, потім знову. І так же. Чи перший рік так експериментували? Так, перший рік. А до цього? До цього ми пробували ріпак на 34. Він показав кращий результат, ніж ріпак на 17. Кращий врожай. Лучше він розкустився. І ми вирішили так і з пшеницею попрацювати. Ну, плекаю надії на краще, що іменно по врожаям. Ну, должно якось показатися в кращу сторону, не в гіршу, це точно. Ні, ну, в принципі, якби, якщо ріпак показався в нормальну сторону, то у пшениці... В минулому році ми почали експериментувати, в цьому, так сказати, продовжили. Пане Роман, що по культурам? Ви мені казали, що там у вас були нюанси. В цьому році ми перейшли на турбонажі з меншою волною. З більшою її кількістю, але... Ну, менша. Менша. Да, я зрозумів, так. Менша сама волна, тому що дуже сильно розкидало землю. Більша хвиля, ота, більша, що крупніша, да, вона багато розкидала землю, вам це не сподобалося? Нам це не сподобалось для нашої технології. Ну, нам лучше менше. Ну, да. Менше, но лучше. Ну, влаштовується, зараз нормально. Нормально, да, зараз все отлично. Ріпак отсіялись, зараз сіємо пшеницю, все нормально, все влаштовує цілком. Тим більше на цій хвилі. Так, взагалі, всі три сівалки замовляли, якби крупна хвиля була, да? Перші дві були з крупної хвилі. Да. А ця, що прийшла в цьому році, що ми докупили, прийшла з маленькою. Ну, це ж не нова, да? Це старіша. Ні, це старіша, просто замінена. Все. Да. І ми подивились, уже порівняли і дозамовили такі турбонажі. І поставили їх, да, на ті дві? Так, переставили, і всі у нас вже три працюють
Однаково, щоб рили і все, нічого не переривалося. І, ясна справа, турбонажі зайві теж познімали, нащо воно тут потрібно. Не рить. Не рить, да, і все. Ну, ясно, якщо немає кому і для кого її рить, якщо тут цей. Немає сошника. Так, питаннячка про бандажі. Я от спробую, вони от у вас м'які. У вас всіх трьох вони м'які, бо є, знаєте ж, є ж дві комплектації, якби є жорсткі для сирого ґрунту чи перезволоженого. От. А що у вас от м'які, якщо ви скажете, м'які не залипають вони? М'які у нас вони влаштовують, не залипають, тому що, щоб залип бандаж, перед цим залипає диск сошника знутрі. І не крутиться. І він вже не крутиться, просто сунеться. А вже після нього залипає саме це колища, бандаж. Ну, тобто, швидше диски залипають, ніж колеса, чим опори. Диски швидше залипають, просто треба ждати, щоб... Щоб земля була готова. Готова була. Ну так, тим паче у вас, якщо ви наутілом займаєтесь вплотну, то от довше ж волога. Довше волога тримається на полі, не дає нам заходити в поле, але це просто треба перечекати день-два, і потім заходимо, працюємо, і все отлично виходить. Ну і по підсумку, трошки про поле нам розкажіть, що до чого тут. Поле після ріпаку, це ми бачимо зараз падалицю ріпаку, тут позавчора попрацювали гербіцидом гліфосат сплошної дії, да. Гліфосатом. І сьогодні заїхали сіяти. Посіяли вже поле. І так же ж видно тут. Ну, видно розташування, ось де я тут брався, де я колесо бачив. А ось о колесо. 34, а, ні, виходить. 17, во, 34, 17. А, то стиковий рядок ось був, просто да, я не туди взявся. Да. І ось пішло воно, виходить, по 34, по 17. Ну, влаги у вас, да, я... Десь далеко, я да. Та я ж, ну, я ж хоч подивитися ж хочу. Ні, немає. Ось пшеничка, да. Пшеничка, ну, в суху поки що, ну. Ось насіннячко знайшов пшениці. Єсть. Не переживайте, ложе. Десь да, ложе, і удобрення. Ось. А ось кайомка ось від диска єсть. Від диска там чітко і добре. Да. І ось, ну да, дійсно, що наутіл, тому що ось солома єсть, да? Солома. Потім ріпак був вже ж, виходить. Так? Я ж да, правильно да, понимаю? Да, так, диви, це солома ще залишилась, да? Це пожнивні залишки перед ріпаком. Ну да. Перед ріпаком. Ну, пшениця, пшениця. Ну, вроді пшениця. А перед пшеницею соняшник. Був. Ну, соняшника я тут, в принципі, соняшника, може, ми так легко і не найдемо, мені кажеться. В принципі, вже все-таки пройшов ну, час. Це от ріпака шпалки лежать. Це ну, падалиця, ну вже. Ні, ну ви ж її обробили, по-любому, пропаде. Пропаде по-любому. Ну факт, що, пожалуйста, зернятко лежить і положило, прорізало все. Прорізало сухе. Так, да, сухе. Ну, ґрунт сухий. Надіємося на дощик. Ну так, да, щоб промочив і щоб сходи ждав. Щоб сходи получити. Потрібно. Вам бажаємо ваших сподівань, виправдання, ну, щоб дощ, щоб не дарма це тут гроші вкладалися, ці мільйони понятно, цю землю, щоб хай хоч пройде дощ та получить сходи, щоб гліфосат спрацював, щоб пропав. Ні, а листочки опускає, так, да, в принципі, рапс опускає листочки. Да, дякую вам за інтерв'ю, дякую за гостинність, за приймання, що виділили нам час для нашого цього інтерв'ю. І вам за надійну техніку. Ну це капітал промресурсу, не нам. Ми так, ми приїхали в гості до вас подивитися. Ну, капітал промресурсу за надійну техніку. Слава Богу, що хоч є такі виробники у нас в Україні. До речі, посилання ми, звісно, як завжди, залишимо в описі на капітал промресурс. Тому по цінам, там, по комплектаціям, ну, кому цікаво, дійсно, можете звернутися до них. Саме вони вам дадуть цю відповідь. До побачення. На все добре.